Ну що ж, друзі, російські телеграм-канали хайпують, збирають собі аудиторію та повідомляють про те, що збройні сили України перейшли у масований наступ на усіх ділянках фронту, починаючи від Білгородщини-Брянщини, завершуючи лівобережжям Херсонщини, ось такі новини надходять з учорашнього вечора. Вони то повідомляють, то самі себе заперечують, скасовують свої попередні слова. Отже, зараз в огляді карти бойових дій за підсумками 11 травня, початку 12 травня, пропоную вам дещо розкласти все по поличках і дещо краще розібратися із тим, що відбувається в нас на фронті. Принаймні, з висоти з глибини і з мого розуміння, от поділюся з вами своїми думками. А ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, також підписуйте. Ся на фабрику новин та ставати нашими спонсорами. Якщо дивитися наше відео на Ютубі, поставте от там от клацніть на кнопочку спонсорувати і підтримати нас фінансово. Отже, почну із того, що. Російські телеграм-канали повідомляли про те, що е, ще раніше, на початку доби 11 травня, е, в такому населеному пункті, як щебекіно, це Білгородська область. Тут е, були заходи е, стрілкові бої. Одним словом, в районі Щебекіно було повідомлення про те, що е, тут на кордоні України та Росії відбуваються стрілкові бої. Е, російські також ресурси розганяли про те, що внаслідок обстрілу там загинув чоловік, е, показували снаряди, якими обстрілювали Щебекіно і тому подібне. Е, і я кажу, супроводжувалося це. також повідомлено. Лоніми про стрілкотню в районі Щебекіно. Тобто, можна сказати, якщо припустити, що в цьому сенсі була правдиві повідомлення з приводу стрілкових боїв, то це була перевірка боєм. Далі ж росіяни почали повідомляти ввечері вже про те, що українські сили з напрямку Харкова рухаються до Бєлгорода і там колони танків, і тому подібне. Абсолютно, я не випускаю не ну якби. Не виключають такої можливості, що в ході наших якихось наступальних дій нам доведеться робити маневри і по Білгородщині, і по брянщині, і тому подібне. Про те, що вони говорять технікою, захоплювати Білгород. Ну я не бачу і не думаю, що це можливо, і нам їхніх територій точно не потрібно. Вони зараз російські, насамперед їхні пропагандисти, вони розганяють цю хайп, цю історію на тому, аби а якось мобілізувати своє населення, тому що 10 травня Путін видав наказ про мобілізацію. Зацію резервістів російської армії це фактично друга хвиля мобілізації, чи вже третя, чи четверта, чи вже бозна яка там Росії. Але те, що їм зараз потрібно поповнювати свої втрати, це факт, і от вони знову він знову резервістів мобілізовує. По-друге, це якби от вважаю, одним фактором може бути стимуляція їхньої мобілізації. Другим фактором є те, що ну, вони просто хайпують, вони просто збирають аудиторію, такі інфоцигани які збирають на таких своїх повідомленнях, навіть не розуміючи, в яку паску заганяє своє суспільство, от збирають. Таку, таку собі власне, телеграм-тусовку, яка підписується на них, і дуже-дуже хоче бути от такими їхніми знаєте, лідерами думок. Тому що розумію, зараз лідером думок може бути будь-який пропагандист, будь який писака, який в телеграмі напише вам абсолютно дурню, і вже за, хоч за щось там росіяни будуть чіплятися. По факту, це призводить до ось таких наслідків. Це місто Маріуполя, точніше його околиці, в напрямку. Новоазовська, як повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, він сказав, що до Новоазовська Донецької області з'їхалися ось ці вигнанці біженці із так званої ДНР. Ви бачите, що якраз номери ДНР він опублікував цю фотографію з десятикілометровим затором, який утворився в районі Новоазовська. Тобто люди почали втікати, це добре. Насправді це добре. Ті, хто там росіяни особливо або не налаштовані за українську владу, нехай тікають, поки не почалися бойові дії. Нам буде просто менше проблем із подальшими питаннями щодо їхнього виселення із території і Донецької і Луганської області, тимчасово окупованих Запорізької Херсонської, ну і також Республіки Крим. Тобто бажано, що вони усі втекли, і саме тому я до речі, не прихильник того, аби якомога швидше знищувати Кримський міст. Нехай цивільне населення, те, що немає у руках зброї, якомога більшій кількості Стів втече, щоб ми мали менше проблем із ними потім. Отже, повертаючись до карти ресурсу Діпстейт, до речі, не заносував, що саме Діпстейт використовуємо. Е, якщо є перевірки, якісь в Щебекіно, то це максимум може бути. Відволікаючим маневром, ось так я скажу. По Куп'янщині тут теж російські телеграм-канали писали про те, що вже на Куп'янському напрямку, купянсько сватівському з е, рух техніки, купа купа тралів рухається, і так і так далі. Тому подібне. Ну я не вірю в це. Я не вірю в це. По перше, тому що дуже цілеспрямовано всі афільйовані з пригоженим ресурси, почали про це писати, такі, як Сімеон Пєгав, Воргонзо і тому подібні почали повідомляти про те, що е, от мовляв, в зсу тут переходять якісь наступальні дії. Для чого це може бути зроблено пригожно? Для чого це потрібно пригожно? Для того щоб спровокувати ось ту паніку, щоб та ситуація критична, яка у нього склалася в Бахмуті, про яку я вам далі обов'язково розповім. Щоб її якось перекрутити на свій лад, показати все ж таки, що ось це військове керівництво в особах Герасімова, Шойгу і тому подібне воно просто не здатне керувати так званою спецоперацією. Це раз і типу пригожин був правий, коли говорив, що вони просто не здари, які не дають йому боєприпасів. і Зараз от. Профукують всю спецоперацію. Це раз мотивація пригожана. Друга мотивація це те, що та той стан справи, в якому опинився він в Бахмуті. Як я сказав, ну фактично, от я забігаючи наперед скажу, це загроза оточення. Він зараз в такому оперативному собі оточенні перебуває без можливості хорошого логістичного сполучення із телами і тому подібним. Так ось він просто боїться, що все його бандитське угруповання Вагнера фізично знищать у цьому котлі. В е, Бахмуті, і насправді це буде вигідно обом сторонам Україні, бо фізично знищить вагнерів, які краще підготовлені за кадрову російську армію, і Росії буде е, вигідно, тому що просто приберуть ось цю армію приватну армію Пригожина. Е, Тому це два фактори, які я от думаю, що е, він може свідчити на користь того, що е, все ж таки це інформаційна операція, яку проводять е, афілійовані з Пригожином пропагандисти Ну і третя операція, якби справді був масований наступ збройних сил. України то однозначно, тим паче, з постачанням британських ракет Shadow відбулася би робота по тилах противника, по їхніх складах, по командно-штабних пунктах і тому подібному її немає. Ну, якби вона була така масована для того, щоб е, перетворити все це в паніку, в течу, е, то умовні там телеграм-канали, база або меж, які просто би заплатили е, російським там. Я не знаю силовикам або поліцейським, і так далі, з в яких є ці всі фотографії або жителям е, тимчасово окупованих територіях, вони знайшли би фотографії. Вони б вже це запостили. фото, відео і тому подібне. Е, якби були такі обстріли, їх наразі не спостерігається принаймні в масованій кількості. Отже, всі ці теорії пропагандистів щодо наступу, вони, як то кажуть, є несостоятельними. Тому далі пропоную вам ознайомитися, що ми маємо реально на фронті, розуміючи, без фейків, що все ж таки там відбувається. Отже, Куп'янщина. Раніше Росіяни тислися на Масютівку, кілька останніх днів пробували робити штурми, проте їм це зробити не вийшло. Вони зараз і так зберігають артилерійську присутність свою на цьому купінському напрямку. На Сватівському теж були раніше спроби. Ось тут в районі Коломичхи є населений пункт Стельмахівка. Перевіряли нашу оборону тут в районі Сватового. Знову перейшли за останні за останню добу на артилерійську роботу. В районі Креміної кілька днів поспіль фіксувалося постачання сюди російської техніки в тил. Тобто збільшення кількості їхніх підрозділів. Це може бути з двома цілями: перша зробити контрудар у відповідь, коли збройні сили України підуть наприклад наступ на Херсонському або запорізькому напрямку. Спробувати ось тут здійснити удар. Другий ну вже поступово вони навіть свої резерви ці почали втикати у бої в районі серебрянського лісництва. І про це стало, повідомлення з вечірнього стало відомо з повідомлення вечірнього генерального штабу збройних сил України за підсумками 11 травня, якраз в районі Серебрянського лісництва Росіяни. Знову намагалися покращити своє становище, проте зробити їм цього не вдалося. Під білогорівкою кілька днів тому були атаки. Ці атаки були відбиті. Зараз перейшли на артилерійські обстріли. Росіяни теж сама ситуація і в спірному лише артилерійська робота присутня. Що ж ми маємо в районі Бахмуту? Тут на жаль, не все візуалізовано на карті діпстейту, і тут потрібно трішечки на пальця буде розкладати розбирати, але під Бахмутом насправді ситуація для росіян складається не надто приємною. По перше. Ну насправді все те, що складається у Бахмуті, можна вважати як початок певних підготовчих дій великого наступу України, який має привести все російське угруповання, в тому числі інформаційно до паніки, до втечі. Тому що якщо вже вагнера... Почнуть втрачати позиції, якщо їх почнуть брати у полон. А е середньостатистичний російський солдат прекрасно розуміє, що він підготовлений набагато гірше, він гірше мотивований ніж Вагнер, тому що Вагнера це за життя або за смерть е іде, скажімо так, війна, тому що його або свої розстріляють. Ну або ж він візьме позицію. Е тому е звичайний середньостатистичний російський солдат, дивлячись на втечі вагнерів, на їхні е катастрофи. Якщо от повністю розвалиться Вагнер, то звичайний я ще раз потурюся, середньостатистичний солдат він просто справді е, почне. Повально тікати із різних напрямків і вже не рятують ніякі там окопи, зуби, дракона і тому подібне. Поки що всі ці атаки, які відбуваються під Бахмутом, виглядають як локальні наступи з метою ослаблення російських частин на флангах Бахмуту. Відсунуто зараз противника від обох доріг. Не, не я зараз. Детальніше розгляну кожну ситуацію, кожну дорогу, хромове, Іванівський тому подібне. При цьому бої ведуть не нові підрозділи, залучені із резервів збройних сил України, які тренувалися за кордоном або які отримували навчання. На полігонах е, ведуть бої ті самі підрозділи, які вже там місяцями, рок більше року деякі із них ведуть оборонні бої в районі Бахмута. Відповідно, і Вагнер, і ми знаємо там. Кожне, ну наші бійці знають кожну там травинку, кожне деревце, кожен будиночок, кожну розвалено. І зараз це все нагадує стадію вирішальних таких боїв. Останні раунди боїв, коли знаєте, противники одне одного дуже добре знають. Вони обоє виснажені, але коли особливо б'ються важкові головки, один удар просто може розвалити в хлам іншого противника. Але з іншого боку, не хочеться наражати на те, аби лізти на удар і отримати його у відповідь від противника. От. Така фактично зараз є історія із тим, що відбувається у Бахмуті. Проте, перспективи у Збройних сил України насправді складаються дуже і дуже непогані. Розберемося спершу з північним флангом, тому що тут внаслідок. Контрудару збройних сил України, дев'ятий мотострілецький полк збройних сил Російської Федерації втратив ділянку фронту, як повідомляється, завширшки до 650 метрів і завглишки до 600 метрів у районі Богданівки та селища Хромове. Тобто, це фактично вздовж дороги. Ось тут яка є дорогою життя через хромове по цій ділянці фронту росіяни десь на метрів 600, неправильно ось так: 600-650 глиб були відтиснуті. Ближче далі так було їх відкинуто з позиції, і Пригожин про це теж повідомляв. Він якраз і писав про те, що це тут бійці цього шостого окремого мотострілецького полку втратили свої позиції. Потім деякі воєнкори російські підтверджували цю інформацію про те, що як вони писали «К сожалению, в районі Богдановки контратака вооружених сіл України була успішною. Тобто, тут від дороги життя відтиснули. Це добре. Друге питання полягає воно в, взагалі в повідомленнях, тих, які робить Пригожин, говорячи. Ну а до речі, під хромовим під хромовим тут трішки гірша ситуація, ніж як під Богданівкою. Тут в районі хромового ведуться бої вже в безпосередньо в окопах, і далі триває дуже інтенсивні зіткнення. Із противником проте я ж знову ж таки повторюся, успіхи у нас на цьому північному фланзі оборони Бахмута є. Є і вагнерівці тут змушені переходити до оборони. Вони критично направляються на ті ділянки фронту, де російські кадрові військові втрачають ці позиції. Отже, сам Пригожин він, звісно, певним чином і старить. Він робить багато постів різноманітних. Ось що він сказав за підсумками минулого дня. Ситуація на флангах в Бахмуті розвивається для росіян по худшому сценарію. Подрозділення регулярної армії Росії здають там позиції без боя. Ті території, які кров'ю і життями наших бойових товаришів багато місяців, є на проходях десятками лісотнями метрів, сьогодні практически без бізбою бросається тим, хто довдержувати наші фланги. І ще одне повідомлення вже від афілійованих до нього е, телеграм ресурсів. Якраз вони ось, стосуються е, четвертої окремої мотострілецької бригади, яка е, ставила територію северо западу Ад Івановського. Це уже південний напрямок оборони Бахмута. Зараз ми до нього перейдемо і повідомляється про територію до 3,5 км. кілометрів. Тобто до цього прихожен звинувачу 82-го бригаду. Зараз четверта окрема мотострілецька бригада, е, яка Покинула ці позиції. Кромі АТО, як вони пишуть, противник притульня попитку переривок востоку від Богданок. І я ж вже сказав, що ця спроба вона була не просто спробою, вона була успішною в районі Іванівського. Отут цікава ситуація справді складається, тому що раніше третя е штурмова в напрямку Кліщівки просунулася, і ось цей вигін сформувала в обороні противника. Давайте подивимося на карту. Ось власне цей вигін можна побачити: раз, два. Е ці е Понад три квадратні кілометри, е, відповідно, зараз поруч із успіхом в районі Іванівського формується ось така кліщі для південної клишні е, російських військ в, в районі Ступочок притеченого Іванівського. До речі, вони за минулу добу е, спробували зробити контратаки в напрямку Ступочок, е, точніше, не контратаки, вони атакували ступочки, щоб повернути собі втрачені позиції, але наші бійці на Відступаючих силах на їхніх плечах зробили контратаку і ще більше покращили своє становище в порівнянні з тим, що раніше відвоювала третя окрема штурмова. Тобто, зараз це йде до того, що ось цей виступ на півдні, який найбільш видимим здавався найслабшою позицією, він буде ліквідований раніше. Якщо ви ви згадаєте, то росіяни дуже довго і марудно брали кліщівку. Зараз ми повертаємо ці позиції, чому їм було складно тут взяти кліщівку? Бо це наступ постійний догори, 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 догори і від так, якщо ми повернемо зараз Кліщіївку, це знову відкине росіян і вагнерівців у низові позиції. Фактично вийдемо на статус-кво десь на завершення грудня, принаймні по цій частині фронту. Не готовий вам сказати, що там відбувається у Солидарі на півночі, тому що їхні воєнкори теж говорили, що вже танки українські прориваються до Солидару. Цю інформацію наразі не можу ні підтвердити, ні спростувати просто не готовий про неї говорити. А от на півдні складається ситуація не надто приємна. Тому що ми знову отримаємо додаткові позиції висот, обстрілюватимемо об'їзні під'їзні шляхи до Бахмута. Фактично, зараз перебуваючи у конфлікті із кадровими військовими, які здають позиції вагнерівці, не отримують достатнього сполучення, тому що саме кадрова армія має забезпечувати їх логістикою. Одним словом, все не дуже гаразд для вагнерів. Я сказав, що справді вони на межі такого оперативного оточення вже перебувають там в районі Бахмуту. Проте найбільш Найгірша історія, яка в них тільки може там е, існувати, полягає в тому, що е, раптом дуже інтенсивно почали російські солдати здаватися в полон. Ви бачили попереднього дня, я показував відео, як український дрон змусив здатися у полон і супроводив до полону російського солдата. Ну а ось це вже відео, як російський солдат в районі північніше Соледара, там де 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, яка власне є автором цього відео, бере у полон ось цього. Російського бійця, який розуміючи, що в нього мало шансів на виживання, він здається. Бачите, стає на коліна. Він раніше показав, що все я не веду боїв. Показав безпілотнику, що він здається. Там його вже в наших шансах були готові приймати. українські бійці він склав зброю і на колінах перекинув, бачите, зброю, і на колінах поповз уже безпосередньо до наших. Окопів, де його прийняли радо українські бійці, і це якраз гуманний спосіб зберегти життя російському солдату, і потім він отримає шанси бути обміненим. Ось ось таку гуманність проявляють наші бійці. Але насправді найстрашніше для Пригожина і для російських військ, що ці речі здачі в полон стали системними. Перед цим здаюся дрону. Чувак там під Бахмутом о -о Окопах 92 сто бригади бригада його взяла у полон. Просто коли він здався дрону, коли зрозумів, що шансів на виживання в нього немає. Тут і ще один такий промінчик того, що потрібно здаватися у полон. Це шанс вижити. Це гуманітарна місія, яку виконують збройні сили України. Е, і от е, власне е, чим більше таких фідео з'являється, тим більше паніки з'являється у Росіян. Чим більше з'являється інформації про те, що е, вагнера здають свої позиції, тим більше паніки з'являються у російських е, е, силах. Чим більше з'являється інформації про постачання Україні далекобійного озброєння, тим більше паніки з'являється у Росіян і врешті. Чим більше пропагандисти пишуть про наші прориви на різноманітних місцях, тим більше вони додають ось цього перцю в туман війни, і тим більше паніки з'являються в російських рядах. І тим більше все це призводить до знаєте, якого е результату? До ось такого, який мені дуже і дуже навіть подобається. Гадайте локацію, де відбувається спалення ось цього е ганчір'я, е розмальованого в кольорах Вагнера, саме так. Саме у місті Бахмут, тому непроста, не проста, я Говорю, що в Бахмуті ситуація для російських вагнерівців складна. Проте мусимо визнати, що в них є певні просування у самому місті. Справді на кілька десят, подекуди сот метрів росіяни просунулися. Бої інтенсивні тривають на південному заході. В районі таких вулиць, як комунальна полярна івана івкіна. Крім цього, в районі літачка. Тобто це південний заїзд до Бахмута. Тут теж тривають інтенсивні бої є росіяни потрохи просуваються, хоча насправді пригожен вже неодноразово говорив, що вони там 200-300 метрів вже давним давно мали взяти повністю Бахмут про те, щось їм не вдається. Е, також е, в центрі міста в е, Всатиже. Ділянках найбільш інтенсивних фронту відбуваються бої. Тобто, це ось це перехрестя і вулиці Ювілейної та Чайковського. І в районі медичного коледжу це захисників визволителів Донбасу та Чайковського. Тут тривають бої. Вагнера роблять спроби прорватися в глиб багатоповерхової забудови. Ну от фактично такий стан справ зараз на Бахмутському фронті. В місті мають успіхи поза містом. Катастрофічно все наближається і може скластися для росіян. Проте не будемо забігати наперед, тому що навіть ці всі прориви на півдні, генштаб досі офіційно не підтвердив. На авдіївському напрямку росіяни атакували Авдіївку безуспішно. Проте були зміни за даними аналітиків Діпстейту. Ой, перепрошую, перескочив занадто не туди. Повертаємося до Авдіївки. Ось в районі крутої, Крутої балки верифікували певні зміни аналітики діпстейту. Тобто це мені здається, якщо не помиляються фільтр і на станція в районі Авдіївки. От повернули позиції там Росіяни. Проте паралельно вони з панікою щодо обстрілів масованих горлівки на цих рубежах. Ось тут на з горлівка поруч із Нью-Йорком з проривами не до Донецька. От вони теж їхні воєнкори це постили все. Почали росіяни розганяти і ПСО про те, що Авдіївка оточена з трьох боків. Що вже вони зайшли в Авдіївку? Це не відповідає дійсності. Хтось просто. Зайняв одну з якихось посадок, в тому числі в районі крутої балки, і доповів про великі успіхи шойгу. А вже шойгурські шойгівські я не знаю, як правильно сказати навіть телеграм-канали, почали гнати, начебто, їхню перемогу. Вони дуже великі ставки роблять на ось такі свої кишенькові медійні проекти, е, власне, Пригожин, і міноборони і тому подібне, постійно видаючи свої перемоги, як суперпрориви, супер успішні і так далі. В Мар'їнці теж були численні атаки ворога. Проте розвалини Мар'їнки, бетон, який став е, фактично неможливий до отримання. То тобто, знищивши місто Мар'їнку, Росіяни не мають за що там зачепитися. Відповідно, вони вже стільки часу добляться у центр міста, просто не без можливості далі просуватися, оскільки будь-яке подальше просування перетворює тебе у о, фізично знищену, о, скажімо так. Армаду, яка не має можливості зачепитися за ці території в районі Вугледарсько-Новосільського фронту, немає повідомлень. це шахтарський напрямок, як то кажуть, раніше були е, повідомлення від Росіян про те, що, наприклад, в районі Новосілки, наші е, бійці прориваються, але е, підтверджень цього немає. Ну, по Оріхову вони теж писали, що тут е, іде перевірка боєм. Е, там Солойов при цьому розпинався, що вже там ледь не хім зброю використовують ЗСУ, що я абсолютним фейком і слухати Солойова, це себе не поважати. А от по Кілька цікавих е, штук я вам, друзі, розповім. Е, По-перше, закликаю дотримуватися інформаційної тиші щодо дій ЗСУ в районі островів на дельті Дніпра. Тут є певні зміни і хороші зміни. Росіяни, зокрема, е, дуже сильно панікують через те, що ось тут в руслі старого Дніпра е, Збройні Сили України можуть перейти на лівий берег і зайняти плацдарму в районі Голої Пристані та Кардашинки. Е, е, і про це. Вони якраз повідомляють, але вже неодноразово ми про це говорили, що тут дуже складні так звані плацдарми для утримання, тому що це болотиста місцевість. Зрозуміло, що там, де багато такої водойми, це так чи інакше буде болото. Тому для того, щоб справді зайняти плацдарми, потрібно вийти на суху землю, а це вже задачі зовсім іншого рівня. І ці задачі справді вони мають виконуватися у режимі такої інформаційної тиші, про до якої чергове закликало оперативне командування Південь, тому що як сказала пані Наталія Гоменюк, Речниця цього напрямку, вона ось що повідомляє: у росіян почалася паніка на півдні через нерозуміння, з якого наст... напрямку буде контрнаступ збройних сил України. Наразі ситуація така, зокрема на Херсонщині, що вона є доволі напруженою Росіяни зберігають можливість обстрілювати і дуже. Часто і інтенсивно обстрілюють правобережжя, зокрема і місто Херсон. Хоча вже зараз вони починають відчувати, що сили оборони починають їх потроху відтісняти. Тож речниця оперативного командування заявила, що ворог намагається займати позиції дуже обережно, тому що почувається неспокійно в цій смузі, над якою ми працюємо. А дуже обережно це означає, що вони готуються до відступу тут, в районі звісно, що Кінбурзької коси і Кінбурзького півострова тут теж вся західна. Частина повністю контрольована вогнем збройних сил України. Тут теж росіяни готуються до відступу. Неспроста раніше зі Скадовська вони вивозили свої адміністрації, е, тому все йде, все триває за планом. Наша задача підтримувати збройні сили України і бути мудрими, не вестися на тупі російські вкиди. Друзі, поставте лайк цьому відео, напишіть свої коментарі. Також підписуйтеся на фабрику новин та ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пихньо. Спасибі, що ви з нами та до нових зустрічей.